10 тепловізорів, 10 планшетів, 5 зарядних станцій та 5 принтерів. Щоб вкотре підсилити українських бійців, Івано-Франківська військова адміністрація закупила ряд технічного обладнання більш як на 1 мільйон гривень. Сьогодні ми забезпечили, виконали те завдання, яке було нам поставлене, а це екофло. Підготовка до зими, це принтера, це для керівного складу відповідні планшети і найбільш потрібно сьогодні – це тепловізори. 10 таких тепловізорів ми також закупили, передали. Все, що ми закупили, це з обласного бюджету, загальна сума – 1 200 000. Таких потреб є дуже багато, відповідно, ми постійно працюємо з кожною військовою частиною, щоб забезпечити всім необхідних і, власне, по тих характеристиках, які до нас заходять. Усі 30 позицій облдержадміністрація передала для військової частини Національної гвардії, яка наразі відновлюється та готується до повернення на передові позиції. Засоби екофло потрібні хлопцям для того, щоб в польових умовах, в лісистій місцевості підзаряджати свої зарядні станції, щоб можна було гаджети, ті самі тут же сьогодні знаходяться у нас планшети командирські, такі більш потужніші. Також їх потрібно заряджати. Принтери звичайні, вони цвітні принтери, які потрібні для відпрацювання на керівних наших документів. Ну і такі дуже важливі засоби, як прилади нічного бачення, також які хлопці використовуються на передовій зараз. До слова, великою потребою нині на фронті, каже військовослужбовець, є ще й квадрокоптери. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіо, компанія «Раї».